Грандіозні плани дорожнього будівництва в Україні вже спричинили чимало розмов серед громадськості. Одні кажуть про усунення тендерних тролів, інші заявляють про прагнення створити картелі у цьому бізнесі. Що насправді відбувається у вітчизняному дорожньому будівництві, спробуємо розібратися з транспортним експертом Дмитром Беспаловим. Триває інфовечір на першому діловому, доки моя колега Анна Кошман готується до випуску новин. Я продовжу, вже піднято сьогодні тему тендерів, але тепер не про «Укренерго», а про «Укравтодор», верніш, обласні його підрозділи. І допоможе нам у цьому сьогодні Дмитро Беспалов, транспортний експерт. Моє вітання вам, пане Дмитро. Вітаю. Дуже багато зараз обговорюється різноманітних, да, як завжди. Споконвічно в нас обговорюються дорожні тендери. Але ось на початку місяця виникли якісь претензії щодо Житомирської траси і щодо Житомирського облавтодору. І, мовляв, незадоволені деякі учасники, що дрібних не допускають, а намагаються все ж таки насамперед доручити це великим компаніям. Але насамперед, я б хотів з вами обговорити, так би мовити, перепони в ухваленні тендерів, навіть вже ухвалених тендерів, потім оскарження. І дуже відома тут особа такого собі Раїка Амірханяна. Просто легенда у дорожньому будівництві. Людина майже нічого не будує, вкладає там верхній шар, але його компанія мається на увазі. Але претензії до через антимонопольний комітет подаються сотнями. Дуже він відомий у себе на, умовно кажучи, Батьківщині на Полтавщині, дуже відзначився на Миколаївщині, де через нього зривався ледь не кожен другий тендер. Чи дійсно через антимонопольний комітет в нас і ось таких людей у нас дуже знижуються темпи виконання дорожніх робіт, на вашу думку? Ви спочатку сказали, що нове законодавство, точніше нові правила тендерів «Укравтодору» – це проти маленьких компаній для великих компаній, але насправді трошки не так. Я думаю, що акцент краще змістити – це на користь спроможних компаній проти неспроможних компаній. Тобто, в чому ця спроможність має визначитися? Це дійсно певні кваліфікаційні і матеріально-технічні критерії. Тобто є компанії, які можуть зробити цю роботу, а є компанії, які не можуть. У нас є дуже багато, знаєте, винахідників, які поклали у дворі там декілька метрів асфальту і думають, що вони спроможні заасфальтувати 50 чи 100 кілометрів траси національного чи міжнародного значення. І, звісно, не можна допускати компанії, які не можуть це робити фізично, до таких робіт, бо це великі ризики. Я навіть не кажу про зриви сроків, термінів і якості, я думаю, що там можуть бути більш складні наслідки, бо це міжнародні коридори. Тобто це дуже важливо для України. І дуже часто міжнародні кошти. Що стосується цих тролів чи оцій ситуації з оскарженням тендерної документації, я думаю, що на даному етапі це більше камінь в город самого «Укравтодору» і «Облавтодорів», тому що треба готувати тендерну документацію такої якості, щоб ніхто не міг її так просто оскаржувати в таких от встановлених порядках. Я думаю, це є мета насправді «Укравтодору» зараз і всіх підрозділів. Це зробити певну методологію, затвердити її, пройти всі ці етапи обговорення і оскарження. І у нас буде типова документація, яку не буде просто сенсу оскаржувати, бо це не буде прийматися до розгляду ні судами, ні антимонопольним комітетом. Тобто, на вашу думку, ось такі тендерні тролі мають піти в історію суто завдяки нормативно-правовим актам? Я думаю, що, можливо, вони навіть зараз відіграють певну позитивну роль в тому плані в адаптації, документації. Да. Це можливо на цьому етапі, це корисно, але з цим не треба затягувати. Якщо так буде тривати до середини року, ми зірвемо всі терміни по будівництву доріг, та саме велике будівництво, яке було анонсовано президентом. От, я думаю, що якщо цим довго гратися, то ми втратимо час і не побудуємо все це, що запланували. Я думаю, що слідчий
дотримуватись покарань, напевно, тому що згадана людина, вже проти неї відкрита не одна справа, і досі людина, ось на початку року у січні було зірвано черговий тендер в Одеському облавтодорі, знов-таки через втручання в його роботу. Але, ну, це, напевно, вже робота правоохоронних органів. Я наскільки мені відомо, це право людини, тобто за нашим тендерним ламати законодавством. Ламати шлагбаум і з цілим відсвариватися? Ні, я не про цей випадок. Я про випадок оскарження, якщо учасник ринку вважає, що там щось не те у документації, він має право оскаржувати це в встановленому порядку, але документація дійсно має бути все окей, і всі контролюючі органи мають відмітати такі оскарження за тим, що там немає складу чого оскаржувати. Ну, ми ж правова держава. Да, звісно. Мають дотримуватися цього. Да. Нова методика. Нова методика ось саме у переддень запуску великого будівництва була ухвалена остаточно. Чи можете ви якось підкреслити, які основні новації очікують нас тепер у дорожньому будівництві? За моєю інформацією, це не є наразі повноцінне ухвалення цієї методики, тобто вона ще не юстована, як це вимагає. Да, як це вимагає процедура, і зараз повинно бути дуже швидке обговорення. Я знаю, що на деяких майданчиках є створені робочі групи, де обговорюється учасниками ринку ця методологія. Зараз в її першій редакції, яке пустили на обговорення, там є дійсно певні спірні питання, але це перша версія, яку публічно будуть обговорювати. І, наскільки мені відомо, я сподіваюся, що всі ці обговорення будуть продуктивними, туди внесуть певні зміни, і деякі спроможні компанії отримують шанс допуститися до певних тендерів. А ті компанії, які просто хочуть, знаєте, як то було, отримати підряд, не маючи нічого, ні досвіду, ні техніки. Да, і потім наймати іншу компанію і шантажувати її там фінансами якимось цим контрактом, і замовника шантажувати також. Цього, сподіваюсь, більше не буде після того, як буде затверджена ця методологія. Тобто, ну, сама ціль, сама от філософія, яка є під цією методологією, вона дуже правильна. В деталях можуть бути прорахунки, але для того і це обговорюється зараз, здається, при Мінекономрозвитку створена робоча група, яка обговорює деталі цієї методології. Ну, знаєте, в нас завжди дуже правильні ідеї в державі, але чомусь їх втілення... Не завжди правильні ідеї. Тобто це, звісно, філософія, ідея цієї методології – це підхід МФО насправді. Тобто, там дуже багато взяли із американських, європейських стандартів, аналогічних під МФО. Наскільки мені відомо, ті ж міжнародні фінансові організації, вони дуже тепло відкликаються про першу редакцію цих правил, бо це відкриє ринок для міжнародних компаній, які спроможні будувати якісні дороги. Ми всі бачимо, які за кордоном класні дороги. І це не тільки будівництво і обслуговування, це дуже важливо, і безпека дорожнього руху. Бо, знаєте, не фокус побудувати хорошу дорогу, а треба побудувати таку дорогу, щоб вона простояла певний період, і щоб вона не вбивала людей. Тобто у нас це теж складно, збудують дороги, потім там гинуть люди. Тобто не роблять ніяких заходів з безпеки дорожнього руху. От. І я думаю, що це буде дуже добре і для наших компаній. Вони будуть розвиватися таким чином, що, може, і вони, сподіваюсь, колись зможуть піти на міжнародний ринок, бо вони будуть грати по однаковим правилам вже тут, в Україні. Однією з новацій, яку зараз опрацьовує нова методика, є, умовно кажучи, репутація компанії, які подають свої заявки на тендери. До чого це може призвести? Це, ну, може бути компанія з великим досвідом, але не у втіленні великих проєктів. Чи навпаки, компанія відразу створилася із міжнародним консорціумом, який не має досвіду, але є можливість для створення. Кому це буде на вигоду? Наскільки мені відомо, цей пункт із репутацією і досвідом саме, він дуже спірний зараз, і він буде обговорюватися. І я
я думаю, що от біля нього можуть бути зміни певні. І все ж таки, якщо буде матеріально-технічна база і досвід підтверджений міжнародний який-небудь, тобто будь-яким чином доведення, що компанія спроможна, це основний критерій. Тобто ці оці формальні штуки – це для того, щоб досягти певної мети. Мета – це найняти компанію, яка зможе це зробити у встановлений термін за визначені гроші. І щоб це визначити, я сподіваюся, будуть знайдені критерії в методології, які допоможуть відокремити оцю спроможну компанію, хорошу, яка побудує класну дорогу, яка не розсипеться, яка не буде вбивати людей, від тих компаній, які не спроможні це зробити, які будуть потім ходити по ринку і шукати, хто б там закатав цей асфальт, як-небудь цю дорогу зробив, бо от все горить, терміни горять і так далі. От і це дуже важливо. На початку нашої розмови я згадував про, так би мовити, картелізацію тендерів. І ось я згадав Житомирщину. На вашу думку, чи дійсно може врешті-решт Україна дійти до того, що тут буде лише кілька фірм, котрі відповідатимуть за дорожнє будівництво? На сьогодні це перелік, ну, здається, компаній з десяток. Є там Автомагістраль, Росдор, Буд. Є багато гравців, є більше сотні, так. Дивіться, будь-який ринок, він працює таким чином, що він укрупнюється. Так відбувається майже всюди. До речі, так само відбувається в міських перевезень. Так працює економіка. От в Києві спочатку було там 30 операторів. Да, зараз так. От, але, в принципі, закони ринку, якщо ринок нормально, стабільно працює, учасники починають укрупнюватися, і щоб досягти там трьох, здається, великих гравців, а інші маленькі. Але ми тут говоримо про дороги під відповідальністю «Укравтодору». Це міжнародні та національного значення дороги. Їх більше 40 тисяч кілометрів, але це тільки четвертина від всіх українських доріг. Є ще дороги місцевого значення, на які конкретно ця методологія розповсюджуватися не буде. Тому для невеличких гравців вони можуть піти в регіональні, місцевий рівень, регіональні дороги, вони можуть там реалізуватися, вони можуть вибудовувати свої бізнес-процеси, потім йти на національний рівень. Тому так, є ризик, що залишиться не так багато гравців, є ризик, що вони можуть бути між собою домовлятися, але за рахунок того, що ми робимо таку документацію, що вона буде цікава і міжнародним гравцям, ми сподіваємося, що міжнародний бізнес, коли прийде в Україну, він знищить які-небудь такі підковрові домовленості і дійсно дозволить нам отримати найкращий результат. Найкращий результат – хороша дорога, визначені терміни, безпечно. Задоволений українець. Задоволений українець. Да. Про іноземців. Ось ви згадали, що прихід іноземців. Нині їх в Україні вже, як на мене, достатня кількість. Тут і ОНУР тут взагалі вже прописався. Китайці дуже активні зараз. І насамперед їм ось доручають саме національні проекти. Там, де задіяне міжнародне фінансування. Невже в українців якось руки з іншого місця ростуть? Чи це організація роботи невдала? Чи немає менталітету необхідного? Чому не вистачає українцям протистояти тому ж ОНУРу? Я думаю, що чому МФО залучають великих підрядників, це саме спроможність. Для МФО також дуже важливо реалізувати проєкт. Нам треба реалізувати проєкт. Нам по великому рахунку не важливо, як буде звати там прораба чи підрядника на цьому будівництві. Нам треба отримати певний результат. Тобто вкласти гроші в фінансовий інструмент і отримувати гарний результат. На жаль, зараз дійсно так склалася ситуація, що у нас ринок роздрібнений. Маленькі гравці, вони не спроможні робити велику роботу. Тому дуже часто от у нас такий тренд є розбивати дорогу на лоти там по кілька кілометрів і роздавати цим маленьким гравцям. Це дуже сильно ускладнює менеджмент, це дуже сильно б'є по якості. Зрештою, результат дуже сумнівний. І причому гроші у економіку, тобто те, що там фірма, наприклад, типу українська –
її бенефіціар може бути прописаний в офшорці якийсь. Гроші, які прибутки, які будуть отримані, за них можуть купити німецьке авто, наприклад, тобто не вкласти в економіку України. А може бути парадокс, турецький ОНУР може витрачати на локальних підрядників, на локальні матеріали навіть більше грошей, ніж наша локальна компанія. Тому з цим треба дуже обережно, це треба рахувати. І зрештою, ми дійсно живемо в глобалізованому світі, нам треба результат. Неважливо, що написано на наших кедах, чи майці, там, який бренд саме. Нам потрібен гарний результат. В даному випадку це дорога. Хороша дорога дасть кращий соціально-економічний ефект, ніж там, хто побудує цю дорогу. Китайці, турки, німці, австрійці, хто завгодно. До речі, мені б особисто дуже хотілося, щоб ми стали цікаві великим гравцям на цьому ринку будівництва. Мене завжди дивувало, чому великі консорціуми, типу Штрабаха чи Вічень, не хочуть приходити в Україну. Вони це просто оминають. Вони так кілька разів. Саме наша система. Тобто, їм, уявіть собі, бувало навіть таке, що маленька компанія вигравала великий тендер без ніякого обладнання, вона там якимось чином це робила. А потім приходила до великого гравця і казала, давайте ми вас на субпідряд наймемо. Великого гравця, який сам має величезні об'єми, сам виграє ці тендери, але маленька нонейм компанія каже, давайте ми будемо, от ви будете під нас, на нас працювати. Це неможливо у цьому бізнесі, тому великі компанії просто вони не розуміли, що відбувається, і їхали. Я сподіваюся, що тепер ми будемо їм також цікавіші. Це, перш за все, якісні дороги, які ми можемо отримати. Це дороги зовсім іншої якості. Ну, це, напевно, так і є та репутаційна складова, про яку ми вже з вами згадали. Все ж таки, життя вносить свої корективи. І ось нинішня ситуація із тим коронавірусом, коли відшукується фінансування звідусіль. Чи можливо, на вашу думку, перегляд розподілення дорожнього фонду? Принаймні, у поточній ситуації. Взагалі, дорожнє будівництво, воно повинно запускати економіку, бо це здебільшого мають бути локальні матеріали. Ну, кажуть, Америка у 20-ті роки минулого року саме завдяки дорожньому будівництву і піднялася. У дорожній галузі дуже великий мультиплікатор до ВВП. Є мої колеги такі, трошки, може, радикальні, вони кажуть, що можна навіть включати станок, який друкує гроші, під будівництво саме доріг, особливо, якщо це локальні матеріали. Тобто це, наприклад, працює з бетонними дорогами. Дійсно, є у мене колеги, які кажуть, що можна от бетонну дорогу будувати за гроші, які ми просто надрукуємо. Ну, про бетонне трошки пізніше поговоримо. Так, і особливо важливо, що це локальні ресурси. От, тому є така складова. Але дійсно, якщо ми будемо мати проблеми в інших галузях, я боюся, що джерело перекидання коштів, наприклад, на соціалку, може бути інфраструктура, на жаль. До речі, тут наявність великих гравців теж може зіграти нам на плюс, тому що великі компанії, у них є доступ до грошей іноді, тобто вони щось можуть побудувати у кредит. Типу, ми віддамо вам, але пізніше. Маленькі компанії це не можуть зробити. Їм треба спочатку гроші, потім вони будуть будувати. Великі гравці, вони спроможні побудувати, а потім взяти гроші. Багато величезних консорціумів, компаній так працює таким чином. Ну, кажуть, Запоріжжя, Маріуполь саме і будувалися в кредит. Там люди, побудувавши дорогу, ще кілька місяців очікували, доки ж держава там віддасть належне, і лише завдяки вже такому галасу у мас-медіа кажуть, що гроші їм врешті повернули. Багато казали наприкінці минулого, на початку нинішнього року про обсяги як фінансування, так і власне будівництва. Наскільки реальними у сьогоднішній ситуації все, що є ті 6 тисяч, які заявляють, ну, за різними відомостями, 4, 5, 6, найбільша цифра називала 6. Будемо, президент сказав 6, давайте орієнтуватися на 6. 113 мільярдів, наче на це є, але знов-таки там закладаються гроші від «Газпрому». Де ті гроші? Чи надійдуть вони сюди? Чомусь закладається 30 мільярдів з того, а від «Газпрому» надійшло 90, майже 100 мільярдів. Ну, ось таке, незрозумілось. На вашу думку, чи буде в
виконаний цей обсяг? Чи врегулюють ця влада врешті оці питання із фінансуванням, яке початково було лише плановим? У нас є унікальна можливість перевірити. Нам здатність. Здатність. Це обіцянка політична, яка була дана, вона має бути виконана. Як це буде досягнуто? Яким чином? Будуть друкувати гроші, будуть брати в борг для того, щоб віддавати. У мене колеги дискутують, треба перетворити дорогу із пасиву, тобто елементу, який не приносить напряму гроші, у актив. Тобто ми про це забуваємо, що є інфраструктура, яка коло дороги створюється, і на ній можна заробити, можна отримати додаткові гроші з того. Нові технології, може пластик закатувати. Це що ви саме маєте на увазі? Логістичні центри, автозаправні станції, супутнє якесь обслуговування. Це має створювати держава також? Це можна віддати, можна залучати приватно державне партнерство і під це отримувати додаткові гроші. Врешті почати робити платні дороги. Тобто можна цього досягти. Це не величезна планка, яка недосяжна. Це трохи більше, це більше, ніж минулого це року. Більше це об'єм. Це об'єм. Більше, ширше світогляд, скажімо так. Да. От саме той запланований об'єм, він є реальним, він трошки більше, ніж був минулого року, тобто це реально зробити. Інструментів дуже багато, це дуже складно зробити, до речі, і навіть оця типова документація, це теж ризик, і оскарження ризик, і правоохоронна система ризик, ресурси ризик, все ризик, але це у держави є всі важелі, я маю на увазі у центральної влади, у президента, Верховної Ради, щоб змінити цю ситуацію. І оцей лакмус, тобто, якщо обіцянка буде виконана, у нас попереду ще дуже багато роботи. 6 тисяч кілометрів до 6 тисяч, а у нас ще 170. Тобто, нам ще працювати і працювати. Але якщо ця перша планка буде подолана, можна буде з оптимізмом дивитися далі у 21-й, 22-й, 23-й роки. Ми можемо бути новою Польщею в тому плані. Польща отримала дуже багато грошей, ресурсів від Євросоюзу на свою інфраструктуру. І саме чому б нам теж не отримувати певні ресурси для того на розвиток своєї інфраструктури. Ну, там кажуть, в Польщі було 140 мільйонів чи 160 мільярдів від МФО було різні, їм виділено. Різні оцінки, так. А в нас вже зараз йдуть розмови про те, що НБУ може дозволити собі 3-4-5% відхилення завдяки тому, що прийде МВФ. А насправді МВФ, я не знаю, чи прийде, чи не прийде, це таке. Ну, це не наша тема, тема про дороги все ж таки. Окрім логістики, ви хотіли ще сказати, яким чином ще ми можемо просувати власне дороги, так сказати, активну складову. Так. І що до неї ще може входити? Ну, крім інфраструктури, давайте тут три складові. Перше – це філософія. Тобто дорога – це не пасив, це потенційно актив. З неї треба заробляти. Це не те, що лежить просто і не приносить гроші, це не соціальна інфраструктура. Це саме те, що може приносити гроші. Тобто філософія. Далі у нас є дуже велика кількість інфраструктури, яку можна побудувати. І саме рентабельність цієї інфраструктури можна закладати і у вартість будівництва дороги. Тобто, якщо там з'явиться потенціал розвитку логістики, чому б логістиці одразу не скинутись на це? І третя складова, яка у нас є саме у дороги, це розвиток виробництва, саме локальних ресурсів, це дуже важливо. Таке велике будівництво створює додаткові робочі місця, розвиває економіку і саме дає той мультиплікатор ВВП, який нам зараз дуже-дуже сильно потрібен. Хочеться поговорити про невідповідність рішень попередньої влади та нинішньої. Наче в Мінінфраструктури є держсекретар, який має за це відповідати, аби зміна керівників у міністерстві не змінювала державної політики. Але ось 2018 року «Укравтодор» та французька компанія зі складною назвою, не буду тут її навіть намагатися виговорити, підписали меморандум про будівництво двох доріг за 300 мільйонів доларів.
тендерів. Зокрема, це була перша черга концесійного будівництва великої кільцевої дороги навколо Києва. Але влада змінилась, і 31 жовтня 2019-го, вже буквально через півтора року, «Укравтодор» і китайська компанія з не менш складною назвою, не буду намагатися її повторити, підписали інший меморандум про співробітництво в рамках реалізації першої черги будівництва великої кільцевої дороги. Яким чином? Це не останній меморандум, який меморандум буде... Меморандум ні до чого не зобов'язує. Дивіться, як це відбувається. Приїздить велика компанія, яка каже, що у неї є доступ до грошових ресурсів, і що вам треба побудувати? Ми спробуємо побудувати. І Київ, зазвичай вони приїжджають в Київ, пихає їм цю окружну дорогу, яка у нас є. Тим більш, знаєте, але проблема в тому, що це не проєкт, це ідея. Є ідея побудувати велику дорогу навколо Києва. Але ні ресурсів, ні розуміння, ні техніко-економічного обґрунтування у нас немає. Тобто це просто ідея. І підписується меморандум на ідею, і далі це не рухається ніяк. Тобто це от ви два зачитали, я думаю, що їх вже було більше, ніж два, там десь п'ять, і буде ще, може, там декілька. От, тому що дійсно у нас немає хороших проєктів нового будівництва, і колеги із одної МФО, не хочу називати, вони нам сформували неофіційно, таку пораду дали, що ви краще збережіть ту інфраструктуру, яка у вас є, перш ніж будувати нову. Тобто ми хочемо збудувати щось нове, нові кільцеві дороги, нові дороги в принципі. Всі міст, здається, в планах на цей рік. Наприклад, а ми втрачаємо існуючу інфраструктуру. У нас дуже багато аварійних мостів, шляхопроводів. Треба зберігти. Тобто основний посил МФО зараз – збережіть свою інфраструктуру, ту, що є. Не треба вкладати в екстенсивний розвиток. Вам зараз треба розібратися з тією інфраструктурою та налагодити її експлуатацію, бо ви будуєте чи ремонтуєте, а потім втрачаєте. Перевантажена фура може знищити навіть якісну дорогу. Супервеликий гравець прийде, побудує шикарну дорогу, але проїде перевантажена фура за певних погодних умов. І ця дорога буде знищена, вона буде небезпечна, вона буде повністю знищена. Та й не обов'язково за певних погодних умов. Той Шевченко з Кіровоградщини, що 120 тонн возив, іноземці дивуються взагалі, як автівка, як причеп може перевозити таку вагу. Здається, наче Укртрансбезпека за це має наглядати, але знов-таки реформу цієї структури за останні роки, практично нульові. Провальна закупка тих 78 пересувних лабораторій. Не знаю, хто за це має відповісти, але втрати у понад 100 мільйонів, напевно, сума гідна цього. Але зараз все ж таки зерно в нас насамперед перевозиться автомобільним транспортом. Насамперед до портів, звісно, і насамперед на південному напрямі, там дуже погані дороги. Навіть нещодавно збудовані, вони руйнуються. Як ідею, знов-таки висловлюють те, що не ідею, вже наче впроваджують на державному рівні бетонні дороги. Бетонні дороги, звісно, з одного боку вони кращі, з іншого в нас немає, як на мене, досвіду. Той, що досвід був з радянських часів, тих людей вже немає. Чи, на вашу думку, ось зараз першою заявляється, що президент поставив завдання здати Решетилівка-Дніпро все ж таки цього року. Чи буде втілено це? І чи відповідає українська методологія західним технологіям? В Сполучених Штатах кажуть, там 80% міжміських доріг – це бетонні. Необхідність будівництва бетонних доріг – це політичне, перш за все, рішення, тому що бітум, який для асфальтобетонних доріг використовується, ми імпортуємо від сусідньої країни, яка може… Яка ще й через Білорусь завозить чимало. Яка дуже багато чого може зробити, того, що нам не сподобається. І це співробітництво, воно таке сумнівне.
Тому рішення про будівництво бетонних доріг, воно таке політично-стратегічне, тому що цемент, з якого робиться бетон, це локальний ресурс. Його можна будувати, його можна виробляти тут, не використовуючи імпортний бітум. Ми не нафтова держава, тому ми не маємо цього ресурсу. Він, до речі, там ще сумнівної якості, я маю на увазі, це якість цього бітуму. От, тому це дуже хороший, важливий вектор. Бетонна дорога в чомусь гірша, в чомусь краща, у неї є певні особливості щодо застигання. От асфальт можна покласти, по ньому можна їздити. Бетонці треба дати час застигнути. Там до місяця навіть. Тому, наприклад, нове будівництво бетонка – це абсолютно класно, а ремонт, наприклад, бетонка – це вже трошки сумнівно, бо дорога не закривається, як правило, на капітальний чи поточний ремонт. Вона там складність, вона дуже глибока за своїм проганням. Вона все одно функціонує. Комунікації і так далі. Да, тому, але це хороша технологія, варто розвивати, але ви праві, у нас немає зараз ресурсів, тобто немає компаній, які мають необхідну матеріально-технічну базу для того, щоб це робити зараз. Але якщо буде дан такий сигнал, вектор, і саме після дороги Дніпро-Решетилівка, можна буде говорити про новий етап у будівництві бетонних доріг в Україні для того, щоб довести їх відсоток у складі національних та міжнародних доріг до якогось вагомого, там до 20-30, але це буде поступовий процес. Тобто не можна сказати все, завтра будуємо тільки бетонні дороги, таке стратегічне рішення було прийнято, це не буде сприйнято ринком, це неможливо. Але от зробити це у перспективі 5 років і поступово перейти на певний відсоток, великий відсоток бетонних доріг і таким чином отримати оці користь, яка є. Там, до речі, от користь, якщо казати, це локальний ресурс, там термін експлуатації значно довший, і вона краще працює із перевантаженнями. У нас вся економіка, логістика побудована на перевантажених. У нас така кількість рухомого складу, щоб все було перевантажено. У нас немає додаткових ресурсів на перевезення. Але все ж для бетонного дорожнього будівництва, напевно, потрібно якісь спеціальні матеріали. Чи дійсно Україна на сьогодні здатна і спроможна в обсягах таких випускати необхідні матеріали для саме бетонного дорожнього будівництва? Ну, давайте розберемося. Бетон – це цемент, він абсолютно стандартний, будівельний. Це щебінь, це наш локальний ресурс, пісок. Для того, щоб армувати, це потрібна арматура, це теж локальний ресурс. Це саме добре, що все це є у нас. І є певні питання до логістики, організації локального, можливо, виробництва. Якщо є велика ділянка роботи, то, можливо, недоцільно возити цемент звідкись здалеку. Можна там налагодити виробництво цього цементу. Так само всі роблять. От тому це позитивний ефект. Тут також це саме локальні, в основному локальні. Це потрібні на зразок ось, якщо мобільних асфальтових заводів, це мають бути якісь мобільні бетонні заводи, тому що кожні 3 хвилини, наскільки я знаю, мають заливатися новий матеріал при будівництві бетонної дороги. Сучасні виробництва, вони апріорі мобільні, тому що зараз такий світ, він змінюється і він диктує нові умови, особливо от як ми бачимо зараз, що відбувається, такого ніколи не було. От, і тому дійсно можна перенести бетонний завод. До речі, я навіть згадую, що в Радянському Союзі так абсолютно нормально робили, навіть коли не було таких от таких необхідностей, бізнес-необхідностей. От, тому це абсолютно можливо. Але я так розумію, що на сьогодні в Україні подібними технологіями насамперед все ж таки не володіє ніхто, тому і запрошують знов-таки Онур. Ні, я наскільки знаю, є одна велика компанія, не пам'ятаю, на жаль, назву, яка має можливість будувати бетонні дороги. В основному, дійсно, ні досвіду, ні обладнання немає, підтверджую, все орієнтовано на бітумні, на асфальтобетонні дороги, тому що до того ми будували тільки їх, не було економічного сенсу розвивати будівництво бетонних доріг, коли всі замовляють асфальтобетонні дороги. Але, власне, налагодити, наростити потенціал можна дуже швидко. У нас є, насправді, спеціалісти, які знають дуже багато про бетонні дороги. У нас є академічна, наукова база, я точно знаю про це, і в Національному транспортному університеті є спеціалісти, які там і тестують це, випробовують, і є роботи в цьому плані. Тому я би був спокійний, нам, власне, треба
вирішити проблеми поточні із грошми, і спроможними компаніями, і тоді ми зможемо будувати бетонні дороги не гірше, ніж Німеччина чи США. Щодо планів будівництва, зараз це Дніпро-Решетилівка, знов-таки озвучувалась Гоу-Хайвей від Одеси до Гданська, але насамперед південні регіони. Де, на вашу думку, ще потрібні подібні дороги? Чи це ми маємо все ж таки переходити до майже цілковитої заповненості між обласних, принаймні, маршрутів подібними автошляхами? Ну, це перш за все дійсно ті місця, де є, як ви казали, південь, де гарячі, спекотні, погодні умови можуть бути, і де їздять при цьому перевантажені зерновози. Тобто це перші місця, де треба робити локальні і навіть великі ділянки бетонних доріг. Тобто там, якщо робити капітальний ремонт дороги, капітальний ремонт – це зміна кількісних і якісних показників дороги, чи реконструкція дороги повинна змінювати ці показники. Я б робив бетонну дорогу одразу там. А в інших частинах треба шукати економічну доцільність. Тобто є певні розрахунки, які дозволяють встановити, який вид дороги буде найбільш економічно доцільним в цьому місці. Я б робив економічно доцільний, тому що ми небагата держава, і нам треба економити кожну копійку. Не можна робити щось із-за того, що це красиво, наприклад. Треба робити із-за того, що це економічно доцільно. Дуже дякую вам за такі розлогі фахові відповіді. Нагадаю глядачам, що сьогодні у нас в гостях був Дмитро Беспалов, транспортний експерт. Ми обговорили будівництво бетонних доріг та проведення тендерів у такій значній державній структурі, як «Укравтодор». Але на цьому ми не завершимо. Нагадаю, що редакція першого ділового постійно шукає питання проблем бізнесу в Україні. Якщо у вас є такі, ви можете надіслати ось на цей адрес. І ми обов'язково це розглянемо. Наразі ж я завершую свою частину. Вже за кілька миттєвостей у студії Анна Кошман із черговою добіркою свіжої економічної інформації. На все добре.